Збереження Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці. Тема екстреного засідання тамтешньої райради. А все через проєкт поділу Закарпаття, де передбачено 5 районів – Ужгородський, Мукачевський, Берегівський, Хуський та Тячівський. Останній планують об'єднати із Рахівським районом. Втім, місцеві депутати проти такого рішення. Більшість з них переконані – це створить незручності та не вирішить жодних соціально-економічних проблем, які існують в районі. Один мінус, що у нас немає того населення до 150 тисяч, але дуже багато мінусів має Тячівський район. Один із них, що адміністративний центр має бути не менше 10 тисяч, да? Тячів має менше 10 тисяч. Вчора, позавчора пішла інформація на Київ і на Кривобуд для того, аби додаткові фактори, для того, аби був створений окремий район з центром у місті Рахові. Присутні жваво висловлювались щодо недоцільності об'єднання районів. Зокрема, якщо Тячівський – найбільший за населенням район в Україні, то Рахівський – найбільший за територією та розташований у високогірній частині Карпат. Саме Рахівщина асоціюється із унікальними етнічними, фізико-географічними та культурно-мистецькими особливостями. Ми – це є Гуцульщина, це є край окремий. Край, який належить до тої етнічної групи, яка є із цього боку Карпат, із того боку Карпат. Понад 110 кілометрів – така відстань від крайніх населених пунктів району сіл Чорна Тиса та Лазещина до міста Тячів. А от поїздка у дві сторони – більше 200 кілометрів. Фінансові та часові витрати місцевим будуть не по силам. Враховуючи якість асфальтного покриття, ситуація стане критичною. Адже доступ до окремих населених пунктів вкрай ускладниться. Рахівський район, крім автомобільного сполучення з іншою частиною області, немає альтернатив. У нас, на жаль, не функціонує залізничне сполучення з іншої території області, крім автомобільного, який проходить через гірську місцевість і внаслідок природних умов або катаклізмів просто ми будемо відрізані від іншої частини області. І ми мусимо добратися звідкись кудись, ми не можемо добиратися в Тячів, тому що база зараз, так як виглядає законодавство, є ОТГ, у нас буде їх 4 ОТГ, так базово я розумію, що створиться, і це називається децентралізація. А район – це називається адміністративно-територіальна реформа, ми дві реформи, які хочемо скинути в одне. По новій адмінреформі буде Хуський район з центром Хусті, Тячево з центру Тячево, а між ними 25 кілометрів, а з Тячева до Ясіня, Лазещини, Чорнотіса, виходить 100 з чим-то, хоча норматив там десь під 60 кілометрів. Питання щодо об'єднання районів минулоріч підіймали і на обласній конференції політичної партії «Опозиційна платформа за життя» за участі голови політради Віктора Медведчука. Щоб ці райони залишилися, тобто не укрупнялися, залишилися у своїх адміністративних межах. Я не знаю, як там ваші депутати від «Слуги народу», да? Як вони будуть, зважаючи на своє владне походження поки що. Да? Але от всі інші позафракційні представники, там ваші депутати є в депутатській групі, я думаю, ми змогли би знайти спільний знаменник через інтереси Закарпаття. Я думаю, що ми над цим попрацюємо. Підтримку нашої фракції, безумовно, Закарпаття буде мати однозначно у всіх питаннях, які будуть покращувати життя в вашому краї. Також на засіданні окреслили, що застосування принципів реформування рівнинних районів неприпустиме у випадку Рахівського, найбільшого за територією гірського, та Тячівського, найбільшого за чисельністю населення сільського району в Україні. До першого чергу українці, до першого чергу закарпатці, ми маємо залишатися тут, єдиному складі, це питання лишення управління, і не більше, все. Всеукраїнське товариство «Рахуючи», на 10-му січні місяці, який відбувся в Рахівському з'їзді, ми прийняли рішення до президента, до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України. Ми одержали обнадійну відповідь на той час, що саме ці критерії будуть враховані, і це дає можливість нам, давало можливість до теперішнього часу сподіватися, що нас спокійна обстановка.
Відповідні звернення щодо збереження Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці депутати районної ради надіслали президенту Володимиру Зеленському, у Верховну Раду України та до Кабінету міністрів України.